Здравствуйте. Везу на розмитнення. Розумію, куди направляєтесь? Вінниця. Приїдуть ваше аудійське посвідчення. Аудійське посвідчення навіщо? А? Навіщо аудійське посвідчення? Посвідчення категорія на причіп, яким ви фіксируєте за вусом вашого. Ви мене чому зупинили? Ви мене чому зупинили? Приїжджайте, спеціально включайте по-перше. Ну як це я не включив? А? Як це я не включив? У вас камери є? А? А? Ідучить камери? Ні, камери є на пусту? Ні, ну просто розумієте, я показчик повороту включив 100%. І ви мене просто вводите в оману, що я не включив показчик повороту. Добре, що я вам покажу відео. Ну давайте тоді будемо знайомитися з відео, що я не включив показчик повороту. Як вас звати? Водій. А? Водій. Водій вас звати? Ну ви ж до мене звернулися як водій. Ну я ж питаюся, як вас звати, ви ж не буду. Можете казати водій до мене? Ви можете казати до мене як водій? Без проблем. Без проблем. Зараз розгляд справ починається? Я вам просто покажу доказ. Та не треба мені показувати, бо я знаю, що я включав показчик повороту. Тим паче, згідно вашого наказу, ви маєте постійно вести відеозйомку. Тільки коли... Є за відео, так? Бо має бути, ну, щоб в будь-якому випадку, того, що ви ж тільки маєте право виключати камеру, коли ви кушаєте, йдете в туалет, тільки в цих двох випадках. Ну, і це теорія, як я можу, в мене велася фіксація на цю політику. Є двох підкерування вами цього транспортного засобу, ви хочете зараз подивитися відео. Я змушений показати вам, що ми разом... Ні, ну так, да, що я якби, якби не включив би, не включив поворот при з'їзді з кола. По колу нас не треба ж правильно поворот включати. Мали показати його. Я включив, так, да, з'їхав, включив, да, правий, правий поворот, все. Просто я бачу, коли ви подали жест, тоді ви вже включили. Ні, коли ви подали жест, я вже включив поворот про зупинку. Я ж маю зупинку, включити поворот, коли... Ну, бачите, включив потім аварійку. Уже виключив. Там не сказано. Там не сказано, скільки вона має бути. Там має бути вімкнена. А далі вона... Так, так. Ну я кажу, можете не шукати, бо... Дивіться, я вам кажу так, як є, да? Можете не шукати, бо показчик поворота включив 100%. В чому більш чим впевнений. І всі категорії у мене є. І всі відповідні документи, які мають бути, у мене також є. Просто ви мене зупинили, побачили, що лавета. І якби... Специфічний автомобіль, але... Що це за автомобіль? Ну це кузов є, документи є. Якщо хочете, ну, якщо іменно документи на цей автомобіль, я вам пред'явлю, бо я якби можу не пред'являти, бо це немає не цих, ну, як щоб не затягувати нашу розмову, я можу вам пред'явити. Я розумію все прекрасно. Я ж не проти. Ну, проти документів на той автомобіль я вам без проблем пред'явлю. Ну, так, да, я ж сказав, що є документи, да, в мене є ось цих паспорт. Навіть страховка ще дійсна на той автомобіль. Ага. Да. Що це на дорожній транспорті проводить? Ні, просто людина хоче там щось собі, там кришу там таке. Свою, ну, свою українську вона десь там побила, а це хоче щось там позаніматися. Так, дійсно. Включений був, так? Да? Все, гарного вам вечора. До побачення. До побачення.